Шановні колеги, президент України Володимир Зеленський. Дякую дуже. Доброго дня. Шановні колеги, у нас останній період був дуже дипломатично активним. Україна за останні тижні вступи до НАТО, від якихось там, ну, якісь інші. Якщо нас будуть штовхати до, наприклад, виходу... Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт. І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. Ми готові проводити мирний саміт, поки у нас немає згоди по інших? І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно, ну, тобто, план буде готовий, для саміту другого буде все готове. Розкажіть, які у нас сподівання на отримання цих літаків? 23 країни вже мають з Україною, або Україна має з 23 країнами відповідні договори, там все, від грошей до зброї, від гуманітарки до відновлення, кібербезпека, ППО, тощо, приблизна сума цих договорів 38 мільярдів на сьогодні, підписаних договорів 38 мільярдів доларів. Прозорий дозвіл, як я розумію, на нанесення ударів в глибину. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Україна просто, ми в війні, ми емоційні, і коли є невизначеність, а дійсно республіканська партія, вона різна. Є такі яструби, які меседжі, яких вони більш, ну, такі праві або більш радикальні, напевне. Але хочу вам сказати, більшість республіканської партії підтримує Україну і народ України. Очікувати заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля – це раз, і два… У мене немає багато часу на це, якщо вам чесно скажу, але на всі деталі. Але ми проговорюємо з деякими міністрами ті чи інші зміни. Часом назвати дату і локацію проведення, чи буде сенс їхати, якщо росіяни туди не поїдуть? Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Як, на вашу думку, чи продовжує працювати? Дуже дякую, до побачення. Прес-конференція добігла кінця.